112 мільярдів гривень знадобиться українській армії в наступному році, в тому числі на озброєння. Цими цифрами починаємо четвертий сезон програми. За мить ви дізнаєтесь про таке, що краще колісне чи гусеничне шасі для САУ, чи вже служить в Україні медичний тортус Predator EN, як виглядають нові літні чоботи для нашої армії, навіщо американці перетворили М48 на БМП-3, та хто розробив зв'язок між літаками і субмаринами. Заради одного або кількох вдалих пострілів у бою стрільцям доводиться тренуватися роками, витрачаючи тисячі набоїв. Проте ще одним важливим елементом в цьому процесі є мішень, яка може коштувати від кількох копійок до тисяч доларів. Що зараз у тренді і якого прогресу зазнали стрільбища, дізнався наш журналіст Геннадій Салівон. Від початку в якості мішеней використовували все, що завгодно – солом'яні чучела, дерев'яні колоди тощо. Коли стрілецька зброя стала влучнішою, виникла потреба визначати кращих стрільців. Класичною мішенню стала паперова з колами. Всім воєнним відома мішень номер 4 – зелена фігурна мішень. На них добре відрабатувати стрільбу на попадання, добре вважаються очки і легко визначити побідителя. Але вони не підходять для динамічних видів стрільби. Для специфічних завдань використовують мішені, які умовно відтворюють анатомію людини. Если перед стрелком стоит задача уничтожить противника, он стреляет в зоны, несущие человеку моментальный летальный исход. Если задача стоит противника просто вывести из строя или остановить, для этого как бы есть специальные зоны, будь то руки, ноги. Зображення на мішені залежить від завдання для стрільця. Є цілі для високоточної стрільби, є для поліцейського снайпінгу тощо. Відомі інструктори розробляють мішені за власними міркуваннями. Перед вами мишень известного австралийского инструктора по огневой подготовке Рэй Мансини. Вы можете видеть зоны, 4 различные зоны плюс 5 общая зона. Вы можете видеть круги, в которых вы можете собирать группы попаданий. Вы можете видеть нарисовано правильное положение, правильное или неправильное положение мушки в целике. Также есть дата, время, инструктор, оружие, которое используется. Недолік паперових мішеней вони швидко рвуться. Для тренувань з динамічної стрільби часто використовують мішені з гофрованого картону. Проте і вони не вічні. Зараз популярності набрали так звані гонги. Попадая в нього, йде характерний звук. Тобто чоловік, не йдя к мішені далеко, по звуку слышить, що ціль поражена. Є гонги, які при влучанні падають, як тарілки системи Б'янчі. Для більш складних завдань використовується так зване дерево. Горизонтальний перенос, от ці системи Б'янчі, легко контролювати корпусом. Вертикальний, треба вже включати руки і немного таз. Здесь чим хорошо, що при попаданні в біле поле ви одразу бачите змінення цвіту. Кінетики пулі достатньо для того, щоб повернути на следующую исходну цю мішень. Ця мішень називається попер. Вона калібрується так, що при влучанні в ніжку залишається стояти, при влучанні в голову падає. Існує також і подвійний варіант поперу. Виставляється в кінці полоси. Якщо йде 2-3 чоловіка одновременно проходять полосу, крайній має право погасити другий попер. Підбігаючий противник, у нього одразу автоматично додається або штраф, або ще щось. Тобто, грубо говоря, він не працював в упражненні. Є ще й гравітаційні гонги, які після влучання падають, а потім піднімаються самі. А поліція використовує і гонги, які імітують злочинця із заручником. Зони враження на них рухомі. Досі тривають суперечки про доцільність використання гонгів у військовій справі. Для підрозділів, які займаються зачисткою міста, які займаються охороною об'єктів або зачисткою об'єктів, то безпосередньо по таким мішеням їм треба тренуватися, виконувати свої вправи стрільб, також підготовлюватись для роботи з двох видів озброєння – це автомат і потім переход на пістолет, або навпаки. Інша справа, коли проводяться змагання з високоточної стрільби, наприклад, F-класу, на відстані до 1000 ярдів або 914 метрів. Там мішень опускають після кожного пострілу і позначають місце влучання. В залежності від бюджету полігону використовуються установки різного типу. Але хітом є системи, які автоматично визначають точку влучання та показують результат на моніторі. Одну з них, розробки фірми Kongsberg Target Systems, використовують і американські військові. What we're
Коли ми використовуємо цю систему, то економимо 3 хвилини на кожній серії пострілів. Тож стрілець може більше сконцентруватися на стрілецьких аспектах, ніж відволікатись кожного разу, коли треба оцінити уражену мішень. Ефективність мішенної системи Kongsberg неймовірна. Мішень має 4 мікрофони на кожному куті, і коли куля влучає в мішень, то мікрофони за звуком визначають, куди саме влучила куля. Уся інформація передається на пульт, і на цьому моніторі позначається у вигляді маркера. Усе відбувається в реальному часі, а з правого боку в таблиці відразу з'являються результати. Програма «Техніка війни» вже розповідала про комплекси, що дозволяють тренуватися в стрільбі без самої реальної стрільби. Тренери задля економії набоїв рекомендують практикуватися ще й в холосту. Проте людська природа така, що доки не побачиш, що ціль вражена, не повіриш у свої вміння. А отже, мішенні установки будуть тільки вдосконалюватися. 24 серпня на параді до Дня Незалежності України взяло участь 250 одиниць техніки. З ексклюзиву на Хрещатику – оперативно-тактичний комплекс «Грім-2», високоточна система залпового вогню «Вільха», самохідна гаубиця «Богдана». Про останню ми ще згадаємо в цьому випуску, а поки до вашої уваги дайджест новин ВПК за останні 2 місяці. Завод Малишева став ще одним підприємством, що виробляє корпуси БТР-4 після створення експериментального зразка з 1700 деталей. Компанія «Українські передові мікротехнології» створила елементи динамічного захисту «Контакт» для танків Т-64 і Т-72. А «Лімпідама» презентувала третю версію системи доповненої реальності – Land Platform Modernization Kit для бронетехніки. Міноборони закупило 3 мобільних лабораторії перевірки якості продовольства. У війська надходять лабораторії для обслуговування радіолокаційних станцій США. А Нацгвардія придбала 3 автобуси медичної евакуації Tortus Praet Orient 4x4 для 6 лежачих або 20 сидячих поранених. Тим часом автопарк Держприкордонслужби поповнився вантажівками «Богдан», що є поєднанням агрегатів машин «Джек» і «Хюндай HD-72». На одному з полігонів за допомогою Мі-8 МСБВ було проведено держвипробування дослідного зразка некерованої авіаційної ракети калібру 80 мм «Оскол». На Одещині нова українська крилата ракета успішно вразила морську ціль на відстані у 100 кілометрів. А 152-мм снаряд від компанії «Артем», які наступного року вироблять в кількості до 360 тисяч, вже вирішили постачати у війська. Компанія «Хадо» презентувала снайперську гвинтівку «Снайпекс» М100 з автоматичним викидом гільзи калібром 12,7 на 108 мм. Її прототип показували у 2016 році, з того часу зразок зазнав значних змін. 100-сантиметровий ствол – гордість розробників, бо вироблений в Україні. Дальність стрільби – 3000 метрів, вага зразка – до 14,3 кілограмів. В Україні розробили парашутну систему «Сокіл» для десантування з додатковим вантажем 180 кілограмів з висоти понад 7 тисяч метрів. Українська броня створила бронесорочку для плитоноски, що має м'який балістичний на грудях, шиї, плечах і спині. А у 95-й бригаді проходять випробування нові захисні рукавиці та літнє польове взуття. «Аркус» презентував відео свого багатовалентного позашляховика «Трепи» для різних місій. Зразок зі 160-сильним двигуном має вантажопідйомність в 1 тонну, а в інтернеті з'явилися фотографії броньованих шпиталів на колесах, що служать в армії Саудівської Аравії. Ймовірно, їх побудовано на базі вантажівок «Мерседес». Ізраїль презентував бронемашину «Немера» на базі панцерника «Меркава» МК-4 з 3 варіантами озброєння. Стало відомо, що на початку 2000-х армія США переробила 10 старих танків М-48 на ходові макети БМП-3 для імітації ворога. А в Індонезії тим часом завершилися ходові випробування середнього танка «Каплан МТ». У Таліні до складу поліцейської та прикордонної служби Естонії ввели новий патрульний корабель – PVL-203 «Раю». Парламент Італії ухвалив передачу Лівії 12 патрульних катерів для боротьби з потоком мігрантів до Європи. А новітній британський авіаносець «Queen Elizabeth» відбув до східного узбережжя США для проведення льотних випробувань, до яких залучається 138 винищувачів F-35B. На конференції «Стігком-2018» американські інженери на прикладі басейну показали прототип системи прямого зв'язку між підводними та літаючими апаратами. Вона складається з підводного акустичного випромінювача, що викликає хвилі, а також радару, який розпізнає ці коливання, відкидаючи природні. Швидкість передачі даних – до 400 біт за секунду.
Великобританія замовила у ізраїльської компанії «Рафаель» 6 систем «Дрон-Дом» для протидії безпілотникам за 20 мільйонів доларів. У інтернеті з'явилося супутникове фото різних моделей нових китайських дронів, з яких один є новинкою. А 75-кілограмовий безпілотник Airbus Zephyr S встановив світовий рекорд, провівши у повітрі майже 26 діб. Нещодавно оприлюднили відео доволі дивного об'єкту військового призначення у мертвій пустелі Гобі, що в Китаї. Зокрема, широкі рівні полоси схожі на злітно-посадкові смуги. До речі, Міноборони Литви будує перший на території Прибалтійських республік полігон для авіації НАТО на відстані від російського кордону 60 кілометрів. Турецька компанія TAI презентувала новий багатоцільовий гелікоптер Т-625 для екіпажу в 14 осіб. Водночас Bell Helicopters провела офіційну презентацію свого конвертоплану V-280 Velo. Іран показав перший власний винищувач четвертого покоління, що отримав назву Ковсар. А Конгрес США заморозив постачання Туреччині винищувачів F-35 через закупівлю Анкарою у Росії комплексів S-400. За останній місяць самохідна артилерійська установка «Богдана» з натовським калібром викликала шалений ажіотаж у інформаційному просторі України і світу. І головним відкриттям тут стало шасі. Тож на прикладі новинки радянської гаубиці 700С ми вирішили з'ясувати усі плюси і мінуси колісної та гусеничної бази для саушок. Вона може вести вогонь на 360 градусів по горизонталі і від мінус 4 до плюс 68 по вертикалі. До 8 снарядів за хвилину в разі потреби полетять в бік ворожої техніки та об'єктів на віддаленні до 25 кілометрів. Для цього 2С-19 або 100С, тобто самохідна, має боєкомплект з 50 снарядів калібром 152 мм. Звісно, цей потужний вогневий засіб від початку агресії Росії залучався до звільнення Слов'янська, Краматорська, Лисичанська тощо. За 4 роки боїв на Донбасі зразок пережив модернізацію переважно щодо управління. Під час ведення бойових дій вже використовуються вже сучасні планшети, на яких установлені артилерійські програми, за допомогою яких можна швидше навести гармату, виконати бойове завдання і покинути район вогневої позиції. Сама самохідна гаубиця, вона укомплектувалася вже новішими зразками зв'язку. Від танка Т-72 МСТА-С отримала геометрію корпусу, двигун, трансмісію, приводи керування, а торсіони та кутки ходової частини тут від 80-ки. Це дозволяє п'ятьом членам екіпажу впевнено вести вогонь. Також гусеничник не має рівних на пересічній місцевості. 42-тонна МСТА-С може розігнатися до 60 км за годину. 780-сильний двигун велетня здатний споживати як соляру, так керосин чи бензин. Проте запас ходу у 500 кілометрів коштує дороговато. Для цього у баках 2С-19 має бути 1300 літрів пального, тобто на 1 кілометр піде понад 2,5 літра. У 2015 році в «Укроборонпромі» заговорили про створення більш потужної САУ з калібром «Альянсу». Базою мав стати наш танкоплот «Башта» від польського краба. І до серпня цього року міфічну «Богдану» уявляли саме так. Проте виявилося, що вона має замінити буксировану «МСТА-Б» або 2А-65. Її екіпаж більший від «Ески» на 3 бійця. Та й діапазон налаштувань гармати значно скромніший. Кут повороту – від мінус 27 до плюс 28 градусів, а кут підвищення – від мінус 3 до плюс 70. До речі, росіяни свого часу розробили дві експортні модифікації цієї гаубиці з калібром 155 мм, що мають маркування М390 та МЗ-146-1. Проте 2015-го харківські розробники пішли іншим шляхом, а 20 днів тому світ дізнався про «Богдану», створену за досвідом війни на сході України під калібр НАТО. За день вчора випробували, сьогодні розробили. Так, кілометрів один. Вона дуже мобільна. І, як приклад, вчора вона проходила випробування в Павлограді, а сьогодні зранку вона вже знаходиться, приїхавши своїм ходом, на Житомирський полігон. Ця дівчинка з комфортною бронекапсулою для екіпажу здатна уражати сили ворога на відстані, що у 2 рази перевищує дальність вогню МСТА-С. Водночас боєкомплект «Богдани» у 2,5 рази скромніший, проте вона буде дешевшою в обслуговуванні і дістанеться до місця виконання завдання, так би мовити, меншою кров'ю.
Доки бойова маса самохідки Богдана невідома, але можна припустити, що 420-сильний дизель розжене новинку до 80 км за годину. Запас ходу на одній заправці складає 1200 км. А судячи з розходу у 37 літрів на сотню, 1 км кразу коштує у 7 разів менше соляри, ніж проковтне МСТ-С. Гаубиця встановлена на базі краза 63-221, що являє собою низький розхід топлива, тобто менший, ніж в гусениці в САУ 2019. Плюси колісного шасі являються те, що вона є більш маневренішою, ніж гусенична техніка, та також менш шумною. До речі, 20 серпня в інтернеті з'явилося відео випробувань турецької САУ «Еву» з калібру 155 мм, яку офіційно презентували на міжнародній виставці озброєння «IDEF-2017». Є екіпаж, також 5 бійців, скорострільність – до 6 пострілів за хвилину, боєкомплект – скромніший, ніж у Богдани на 2 снаряди, дальність ведення вогню – теж менша – до 40 кілометрів. Серед подібних зразків, розроблених в світі за останні 20 років, можна назвати французький «Цезар», ізраїльський «Атмос-2000» та словацьку «Єву». Проте українська армія може отримати зовсім нову за своєю філософією артилерійську систему, а може й інозамовника вона зацікавить. Обговорювати якісь характеристики Богдана зарано, хоча досягнення оборонки вельми помітні. Це перш за все нарізний ствол. До сьогодні в країні не вироблялися стволи калібром понад 30 мм. Судячи з усього, останні 3 роки завдяки закупівлі станків та найголовніше технологій це вдалося здійснити. До того ж, в останній рік спостерігається і великий прогрес у виробництві порохів та боєприпасів. Ми виділили багато переваг колісного шасі над гусеничним для створення самохідної артилерійської установки. Проте в ході випробувань Богдани обов'язково виникнуть моменти, які доведеться виправляти. І деталі в кращому випадку ми розповімо вам за кілька місяців. Наступного тижня дізнаєтесь про британський комплекс SA-80 та як чистити стрілецьку зброю. Дивіться нас на 24-му каналі, шукайте в Ютубі та приєднуйтесь у Фейсбуці. На все добре!